Причому проголосували без жодних обговорень. Внесли, проголосували, провели. Дивіться. І в минулому році, коли голосували взагалі за введення касових апаратів для всіх. І цього разу так само, насправді, президентський законопроект, він нічуть не був кращий, ніж попередній проєкт. Що це виходить, пані Любов? У вас у фракції хто в ліс, хто по дрова? А дивіться, якщо взяти президентський законопроект, на сьогодні є, подивіться, всі фракції голосували. Там, по-моєму, не було жодної людини, напевно, проти. Всі фракції голосували. Тому що він став компромісним між фракціями. Так, не з бізнесом компромісний, так, а між фракціями. А я, відповідно, вже спілкувалася і звернулася до бізнесу, і маю певні напрацювання. І хочу, а ваші колеги, принципі, по фракції підтримують ці напрацювання? Побачимо, будемо працювати, розробляти. Так, це не треба побачимо. Є законопроект, який внесли опозиційні фракції, які підписали, які готували, от Олександра Володимирна готували з підприємцями, про відміну введення касових апаратів. Так, він теж не такий досконалий, як хотілося б, але це саме той законопроект, який підтримує бізнес. Ви за нього голосували? На сьогоднішній день, дивіться, є певні законопроекти, які відповідь. Ні, тому які що той внесені. Законопроект опозиційний, який не підтримує фракція «Слуги народу», його не виносять, його не проводять і не пропонують. Тому коли ви зараз говорите, ви щось підготуєте, ви просто всіх відверто обманюєте, тому що треба готувати не вам особисто. Сьогодні треба готувати всьому експертному, навіть не так, всьому бізнес-середовищу нову систему оподаткування, де би і великий бізнес працював легко. А чому ви в 2010-му нову систему не продумали? Дивіться, чи ви передали своїм нащадкам всю цю проблему? Ми в 2010-му... Цим геморроєм живемо 10 років. В 2010-му році, по-перше, відстояли єдиний податок. В той час, коли, хочу нагадати, 10-й рік, тільки прийшов Янукович президентом, всі ще, ніхто, крім нас, не виходив проти, да? Всі чекали і не розуміли, що буде далі. Це перша частина. Друга частина. В 11-му ми виписали ту редакцію, яка влаштувала і дала можливість працювати підприємцям на єдиному податку. З 11-го до 15-16 років спрощена система працювала так, як ми її виписали, підприємці, тоді при Януковичу. Далі пішли зміни. Уже при Южаніні ввели касові апарати для двох категорій, перша частина. Друга частина, виписували загальну систему, при Яресько загальну систему, набагато спрощенішу, але була запропонована редакція податку на виведений капітал, її не підтримали ні минулого скликання, знову ж таки, влада, ні теперішнє скликання податок на виведений капітал, це для всіх. Не підтримує. Але пішли далі добивати маленьких. Питання не в тому, що тоді не зробили. Робили, але всі комплексні рішення корупційної податкової системи не підтримуються чомусь чинною владою. Як попередньою, так і теперішньою. У мене є відповідь, чому. Скажіть тому, що нам. Той бізнес, який є великий, він використовує корупційність податкової системи на власний розсуд. Тому що, наприклад, ПДВ для звичайного бізнесу, маленького, середнього, дуже складний і, по-перше, по-друге, дуже корупційний і дуже багатьох бізнесів забирають гроші через ці ПДВшні затримки. А великому бізнесу повертають. А великий, який близький до влади, цим користається. І коли люди у владі мають можливість змінити загальну систему, спростити, вони особисто, на жаль, відмовляються це робити.